Добрий день! Вітаємо всіх глядачів Торонто, Нью-Йорку на українській програмі «Контакт». Я Оля Штурик. 17 березня наступного року український народ вибиратиме новий склад парламенту. Від результату цих виборів залежатиме майбутність молодої української держави. І тому в нашій сьогоднішній програмі говоритимуть про підготовку до цих виборів представники українського уряду, парламенту, а також спеціалісти Заходу. Це і багато більше побачите в нашій програмі сьогодні. Ну а зараз репортажі з України. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». Були обговорені питання передвиборчої програми, підготовки до 5-х всеукраїнських зборів Народного руху України, які мають відбутися з 10 по 12 грудня цього року, концепції руху з питань міжнаціональних стосунків. Щодо стратегії виборчої кампанії, голова Народного руху В'ячеслав Чорновіл зазначив, що рух має намір співпрацювати з різними політичними партіями і організаціями, починаючи з Трудового конгресу України з лівого крила до Конгресу українських націоналістів з правого. Це практично весь спектр політичних сил, крім крайніх лівих, тобто комуністів-соціалістів. Але найбільшим супротивником у виборчій кампанії В'ячеслав Чорновіл вважає так звану партію влади. На його думку, це люди колишньої партноменклатури, які зараз мають владу і можуть використати її важелі, щоб перемогти на виборах. Ці вибори голова Народного руху назвав вирішальними для долі України, яка поставлена під загрозу. Потрібно не допустити боротьби між собою кандидатів у депутати від демократичних сил. Ми повинні перемогти, сказав В'ячеслав Чорновіл. Де б не був Левко Лук'яненко, в Україні, Канаді чи десь іще, але увага до нього завжди прикута. Про жодне призначення на посаду посла не говорили так багато, а тепер він перший посол, який подав у відставку, та ще й за власним бажанням. Чи вважаєте ви, що ви зробили все як посол український в Канаді? Чи вичерпали ви свої можливості ті? Я думаю, що я аж ніяк не вичерпав свої можливості. Бо хоча я вже й справді похилого віку, але я ще далеко не вичерпав свої можливості. І через те, що я не вичерпав свої можливості, я приїхав сюди на Україну, щоб тут їх вичерпати. А там я доклав всіх зусиль, щоб створити посольство. І це я зробив. Повернувшись в Україну, ви одразу збираєтесь кидатися у вир політичної боротьби? Ну, я думаю, так, я думаю, звичайно, підключатися до роботи демократичних сил. Я спеціально приїхав сюди для того, щоб підключитися у підготовку до виборів до парламенту. І я думаю, цим зайнятися. Протягом останніх років канадський уряд через Бюро допомоги Центральній та Східній Європі розвинув вражаючу програму технічної допомоги, покликану сприяти стабільному переходові країн цього регіону до демократії та ринкової економіки. Нині в роботі знаходиться понад 300 проєктів, які поширюватимуть канадський досвід та ноу-хау в країнах колишнього Радянського Союзу, перш за все в Україні, а також у Центральній та Східній Європі. На прес-конференції, що відбулася, йшлося про канадську присутність в Україні в формі технічної допомоги. Вона містить 5 проєктів і відображає міцні стосунки між нашими державами. Програма розрахована на 3 роки і її загальна вартість складає 30 мільйонів канадських доларів. Як зазначив в своїй промові надзвичайний та повноважний посол Канади в Україні Франсуа Матіс, 5 основних секторів програми, а це, зокрема, уряд та адміністрація, правова та юридична допомога, капіталовкладення, агропромисловий проєкт «Партнери у прогресі» та програма «Люди до людей», побудовані таким чином, щоб зацікавити Україну в зусиллях канадської сторони допомогти їй якнайшвидше стати державою дійсно європейського рівня. Під час розмови, у якій взяв участь також заступник патріарха митрополит Філарет, обговорювалася ситуація, що склалася сьогодні з українським православ'ям. Святійший Володимир підкреслив при цьому свою позицію докласти всіх зусиль для відновлення єдності серед православних конфесій України. Ішлося також про необхідність підтримки державою заходів, спрямованих на відродження духовності в українському народі та вирішення проблем, пов'язаних із передачею церкві культових приміщень, у яких виникла нагальна необхідність зі створенням Київського патріархату. У столиці Туреччини Анкарі відбулися переговори урядових делегацій України і Турецької Республіки з питань розширення економічного співробітництва. Головну увагу було приділено транспортуванню нафти і нафтопродуктів, необхідних для української промисловості через територію Туреччини. Турецька сторона з розумінням поставилася до необхідності України якомога швидше забезпечити себе енергетичними ресурсами. Українська делегація, яку очолював віце-прем'єр-міністр України Валентин Ландик,
обговорила зі своїми турецькими партнерами кілька альтернативних варіантів транспортування нафти і нафтопродуктів в Україну. Всі з урахуванням необхідності забезпечення екологічної безпеки проток і Чорного моря. Підписано протокол про співробітництво у цій галузі. Сьогодні відбулася прес-конференція, яку провели пан Андрійчак та міністр оборони України генерал-полковник Віталій Радецький. Відзначалося, що під час зустрічі у Києві між словацькою та українською сторонами знайдено порозуміння практично з усіх обговорюваних питань. Головним підсумком візиту стала угода про двостороннє військове співробітництво. Вона передбачає спільні дії двох країн у напрямі забезпечення як взаємної безпеки, так і зміцненні миру і стабільності у Центральній та Східній Європі. Угода має також на меті вирішення питань матеріально-технічного забезпечення армії сусідніх держав, взаємодію у підготовці кадрів. Зокрема, це стосується використання потужностей заводів для ремонту військової техніки, можливостей надання повітряного простору України для навчання словацьких підрозділів військ протиповітряної оборони. Передбачається обмін делегаціями фахівців, які з'ясують питання підготовки армійських кадрів. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». Astro Travel і Lufthansa пропонують вам найкраще повітряне сполучення із Києвом. Задзвоніть до Astro Travel ще сьогодні, щоб дізнатися про всі деталі подорожі на Україну. Ми беремо на себе всі клопоти, включно із перебуванням в готелях, візами, квитками на поїзд та літак. Astro Travel організовує тури до Києва, Львова, Ялти, Тернополя, Коломиї, Івано-Франківська і Чернівців. А якщо ви захочете перебувати із своєю родиною, Astro Travel подбає про це. І пам'ятайте, що Astro Travel тепер пропонує лет до Львова. It happens every year. The air gets a little colder. Homes get a little cozier. And families get together a little more often. That's why the makers of Jane's Chicken and your hometown IGA supermarket wish you the best for this coming holiday season. Кредитова кооператива «Матері Божої Святої Покрови» пам'ятає і підтримує молодечі організації фінансовою і моральною підтримкою. Спонсорує дружину копного м'яча наших молодих першинів, які здобули перше місце в Торонті. Підтримує рівно жмарійську і вівтарну дружину та студентський хор. Заходіть з дітьми до кооперативи Божої Матері. Користайтесь усіх їх услуг, щадіть і позичайте, розуміючи, що цим робите великий вклад у розбудові українського життя. Березня 94-го року на Україні будуть проведені вибори Верховної Ради. Підготовка до цієї дуже важливої події в житті молодої української держави вже йде повним ходом. І отож, на цю тему говорить заступник голови Верховної Ради Василь Дуртинець. Ця зустріч особливо корисна з огляду на те, що наступним виборам ми надаємо виключно важливого загальнодержавного значення, оскільки вони будуть першими виборами до вищого законодавчого органу в умовах дійсно суверенної, самостійної української держави. Буде вперше обиратись постійно діючий парламент, депутати якого працюватимуть на постійній професійній основі. Хочу виділити головне. Нові вибори мають обов'язково проводитись на дійсно демократичній правовій основі відповідно до чітко сформульованих норм, які б виключали можливість їх двозначного тлумачення і непорозумінь на практиці.
Василь Дурденець рішуче відкинув поширювані деякими засобами масової інформації чутки, нібито Верховна Рада може не прийняти нового закону або зірвати проведення виборів. Хочу твердо заявити, що вибори до нового українського парламенту відбудуться у визначений Верховною Радою строк і на основі нового виборчого закону. У робочому засіданні, організованому Верховною Радою України та її консультативно-дорадчою радою у співпраці з Українською правничою фондацією, дослідницькою службою Конгресу США взяли участь народні депутати, провідні українські та зарубіжні фахівці. Вони спочатку заслухали доповідь керівника робочої групи, заступника голови комісії з питань законодавства та законності Анатолія Ткачука, а потім поставили запитання. Що можна сказати по суті закону, який має набрати чинності до 27 листопада? Передусім, що в основі його проєкту – мажоритарна виборча система, бо саме її передбачає нині чинна Конституція. Але напоготові інший варіант – мажоритарно-пропорційної системи, якщо за нього висловиться Верховна Рада. Головна мета закону – забезпечити реальну багатопартійність. Проєкту дали високу оцінку зарубіжні експерти. Після обговорення визначальних аспектів виборчого закону, учасники робочого засідання розглянули рекомендації, які будуть доведені до відома народних депутатів. А в наступному уривку ви почуєте інтерв'ю, яке дав київським журналістам представник демократичного блоку, народний депутат України Володимир Яворівський. Першим до Черкащан на запрошення братства Тарасові Джерела завітав народний депутат України Володимир Яворівський. Обговорення їх планів, пропозицій відбулося прямо у квартирі голови братства народного художника України Данила Нарбута. Потім прогулянка по місту та інтерв'ю прямо на фоні помпезного будинку обкому партії, який так і не встигли добудувати, і який, до речі, братство просить передати їм для створення Всесвітнього культурно-інформаційного центру. Але, звичайно, найбільша розмова з народним депутатом почалася все ж навколо наступних виборів. Чому, коли так важко було боротися, всі демократичні сили були спільно, чому зараз, власне, і розбрат у демократичній течії, Чорновіл, ну, один бік, кажуть, так люди прості на селах говорять, Яворівський в інший бік, Драч в інший. Отже, є об'єктивні причини. І є причина чисто українська, так би я її назвав. Вона пояснюється тим, що ми, власне кажучи, ніколи за останніх десь три з гаком століття не мали своєї повноцінної держави, були тільки спроби держав. І через те патріотичні сили, які були в Україні, вони працювали на, так би мовити, на рівні ідеї тільки, на рівні етнографічному, на рівні мови. Готові боротися за державу, але будувати її не всі готові. Коли знову нависає крило небезпеки або якогось дуже відповідального моменту, я тішуся тим, що ці сили здатні стати один біля одного, отак як ми з вами зараз стоїмо. Через те я перекреслюю вашу журналістську версію про те, що Чорновіл там десь там, Яворівський десь там, Павличко десь там. Буквально днями ми знову утворили передвиборчу коаліцію. І через те сьогодні я не бачу якихось отих тріщин, про які говорять так багато наші опоненти. Ми сьогодні єдині, і я думаю, що на вибори ми вийдемо однією силою. Пригадуємо, що в 60-ту річницю Великого Голоду в Україні в 32-33 роках Конгрес українців Канади відділ Торонто і програма «Контакт» взяли собі за мету звернути увагу канадської громадськості на цей найбільший геноцид людства. Для здійснення цієї важливої мети був створений комітет, який має намір зібрати фонди, закупити харчі і в пам'ять тих 7 мільйонів, які загинули голодовою смертю, передати ці харчі для Daily Bread Food Bank для розповсюдження потребуючим перед різдвяними святами. Звертаємося до вас з проханням скласти вашу пожертву на цю важливу ціль. Пожертви можна переслати або принести до канцелярії Cook на адресу 2118А Блур Захід, Торонто, M6S1M8. І також можна пожертви покласти в коробки, які знаходяться в бюрах і крамницях українських спонсорів. Отож, просимо підтримати цю важливу збірку. Щиро дякуємо.
Ви себе погано почуваєте? Вас болять руки, ноги, живіт, очі, зуби? Не журіться, усміхніться! Найкращий лік від усіх хвороб – квитки на «Не журись»! Хей, руже, не журись, з нами веселись, та забава дійкава! Запрошуємо вас на концерт «Не журись» при каві в Торонто 28 листопада в годині 3:30 пополудні в Українському культурному центрі при вулиці Крислі. Квитки можна набути в книгарнях «Вест Арка» і «Арка Куін». VIM Parcels створили новий сервіс висилки та доручення пачок в Україні, Білорусі, Прибалтиці та Росії. Пакунки відсилаємо по найнижчих цінах щотижня морським контейнером до Тернополя, двічі на тиждень літаком до Києва. Ми маємо одну з найбільших сіток агентів по цілій території Канади, від Ванкувера до Монреалю, а також Америки. Нове бюро VIM Parcels знаходиться при вулиці Блур, захід 2100, телефон 604-8311. Пам'ятайте, VIM – це гарантія. The cruise line of Gruzia sails proudly under the newly independent Ukrainian flag. The ship's funnel bears the trident, the symbol of Ukrainian independence. The Gruzia is the first Ukrainian cruise liner to sail North America. We invite you to join the staff of Contact for a cruise on the Odessa America from March 19th to the 26th. For more information, please call Astro Travel, Blur Travel, Kopsa Travel, or Traveler's Choice. Року на Україну поїхала група канадців в рамках програми технічної допомоги Україні, яку фінансує канадський уряд. Більшість із 17 учасників програми за рік повернулись додому. Адвокат Христя Мацію продовжила свій контракт і далі працює в Києві. Під час її короткого перебування в Торонто Ігор Крут взяв в неї це інтерв'ю, в якому, зокрема, йтиме мова про закон про вибори і про загальні настрої людей на Україні. Там трошки є тепер таке почуття, що дещо песимістично люди дивляться на світ, але це також є. Трошки? Чи, ну, чи я вічний оптиміст, тому я в Києві буваю вже більше як рік. Але вже починає бути більше цікавлення стосовно виборів, і може до тих пір вони зрозуміють, що вони можуть щось якось осягнути самі. Що якщо вони підуть голосувати, якщо вони будуть брати активну участь, що вони самі можуть чуть-чуть поміняти речі. За майже півтора року перебування в Києві Христя встигла вже підхопити деякі тамтешні слівця. Чуть-чуть. І, як ви бачите, не втрачає свого оптимізму щодо України. Як юрист-консультант Христя Мацій працює в консультативно-дорадчій раді при Верховній Раді України, до якої входять, крім постійних працівників, радники інтернаціонально відомі, такі як Мак Лалонд, Шорлі Вільямс, Збіднєв Бжежинський і інші. І вони подають свої поради в різних ділянках, різних питаннях. Наприклад, вони, як було питання про економічний союз, то вони давали свої поради. І якою безпосередньо роботою ви займаєтеся в цій раді? Я працюю дуже часто з комісіями Верховної Ради, коли їм треба щось допомогти, наприклад, порівняльне якесь право, чи вони хочуть, щоб я переглянула якийсь проєкт закону, чи там якісь частини законів, що їм щось треба ще дорадити. То це є моя робота. Я також організую різні конференції для них по різних специфічних питаннях, так як, наприклад, закон про вибори. І це є моя роля. Це ми раді зараз, що ви перебуваєте на кілька днів в Торонто, і ми маємо нагоду почути інформацію і новини з перших рук. Які найважливіші законопроекти прийнято останнім часом Верховною Радою? Які з них мали успіх, які на користь демократів, які на користь консерватів? Це цікаве питання. Я не знаю, чи дуже багато було прийнято в Верховній Раді, що було на користь демократів. Саме останнє було досить горяча дебата стосовно проєкту закону про вибори.
Там це було досить контроверсійно. Різна підготовча робота була зроблена, бо навіть не могло вирішитися, яку систему виборчу Україна повинна мати. Чи це має бути так звана мажоритарна, котра існує і в Канаді, і в Америці, але вона цілковито інакше діє, бо є сильні партії, чи пропорційна, котра існує в декотрих європейських країнах, де люди тоді голосують по партійних списках. Вони партію вибирають, а не саме в виборчих округах людей. І ідея була та, дуже на те полягали демократи, щоб мати змішану систему. Більшість посткомуністичних країн мають змішану систему. І воно дає можливість партіям розвинутися і демократії до певної міри, бо тоді вже є якась єдність, декотрі люди то, нібито тої самої думки, і можна вести роботу в Верховній Раді. На жаль, це не вдалося. Був один проєкт приготовлений, котрий був на мажоритарній системі, бо 8 жовтня Верховна Рада вирішила таке, що буде триматися мажоритарної системи. І той проєкт був підготовлений робочою групою комісії по законності Верховної Ради. Був приготовлений також альтернативний проєкт, бо були і лідери демократичних партій, і навіть голова Верховної Ради, і заступник були готові дати частину місць для пропорційної, для партій. На жаль, останні вістки є, що взагалі не вдалося на це перейти. Було перше читання, залишилося мажоритарна. І ще гірше є, що на цьому тижні таки вже перейшло воно друге читання, але там і навіть вставили такі речі, так було по старому законі, що висувати кандидатів мають право трудові колективи і професійні спілки. Це є те саме, що було. Це значить, що і директори колгоспів будуть знову, і це не змінить лице Верховної Ради, і не знати, що буде на майбутнє. Я хотів дізнатися далі про популярність Леоніда Кравчука як президента України. До нас недавно дійшов такий анекдот з України. Леонід Кравчук виходить з його нового BMW і накрапає дощ, йому підставляють парасолю. А він каже: ні, дякую, я буду йти між краплинами. Нам відомий цей Леонід Кравчук, це його талант, але практично реформи на Україні зупинилися. І наскільки в зв'язку з цим він популярний, і наскільки його підтримує Верховна Рада, і наскільки він популярний серед людей? Ну, він відколи він перебрав кабінет міністрів, який Кучма зрезигнував, то я би сказала, що, власне, таке зупинилося все, і навпаки йде і назад. Наприклад, тих людей, котрих він назначив до кабінету міністрів, то абсолютно не є так звані реформатори, а навпаки є та стара гвардія, що була з ним попередньо. То, до речі, ті декрети, котрі вони випустили недавно, це просто зупиняє будь-які реформи, хоча це є під претекстом, що ні, навпаки, ми вводимо реформи і Україну рятуємо. Наприклад, був декрет про облігації, котрий, якщо переглянути, подивитися, то би припинив приватизацію на 5 років. Але, на щастя, Верховна Рада наклала вето минулої п'ятниці саме на цей декрет. То видно, що Верховна Рада не підтримує пана президента Кравчука. І, до речі, загально ж по Україні, каже Христя, щодо підтримки президента, навіть для незадоволених стоїть питання, якщо не Кравчук, то хто? Христя Маців, між іншим, вважає, що обіцяні на наступний рік президентські вибори не відбудуться. Я запитав далі про сили комуністів і соціалістів. В Східній Україні і в Центральній Україні вони набирають сили, і вони вже знову зареєстровані, і вони можуть бути загрозою. Хоча мене більше страшить та партія номенклатури, котра тепер є в владі. За словами Христі, номенклатура міцно тримається своїх керівних посад і не випустить свого з рук. Це щодо політики. На закінчення розмови я поцікавився враженнями Христі від півторарічного життя в столиці України. Вона відповіла, що закохалась у Київ ще у 91-му році. Місто їй дуже подобається. Життя у Києві – це вже чуть-чуть трохи інакше. Воно не є легко. Я не можу сказати, що я люблю в черзі стояти півгодини за хлібом, але і це треба робити. Ну, очевидно, мені життя є легше, ніж самим киянам, котрі там дуже важко тепер є з цінами. І хоча є продукти, не буде голоду, всі мають свої парцелі землі, всі був дуже гарний урожай.
Але люди якось мусять собі давати раду, але і дають раду. Кобзі є вишивки, подарунки, музичні інструменти, комп'ютери, електроніка на європейську систему, одяг і хустки. Усі ці речі, а також пачки з вживаним одягом, харчі, ліки, вітаміни, холодильники і авто Кобза доставить швидко, дешево і надійно прямо до хати вашим рідним на Україні. У новому подорожньому бюрі Кобза можна купити квитки в усі країни світу, а на Україну полагодити візи за 3 дні, готелі і дозвіл ночувати в рідних на селі. Отже, до зустрічі в Кобзі в Торонто. Що має Сипко Енерджі спільного з дітьми? Сипко Енерджі вставляють якісні Lennox-газові і оливні печі та обслуговують їх без клопоту. Огрівання, на яке ваша родина може розраховувати. Сипко Енерджі. Ваша вигода – це наша турбота. Спішимо, біжимо, летимо і чим далі, тим швидше. Кажуть, час – це гроші. Але щоб для вас це були великі гроші, доручіть ваші фінансові клопоти кредитовій спілці «Будучність». У нашому новому зручному приміщенні все готове для зустрічі дорогих гостей, наших клієнтів. Депозити, позики, автоматичний касир, дитячі конта і все це, щоб ваш час і ваші гроші працювали на вас. Похоронні заведення родини «Кардинал» вже понад 40 років гідно служать українській громаді. А тепер обслуга ще удосконалена. Допомога і підтримка в тяжкий час, всі основні конечності полагоджені і домовлення наперед про похоронні обслуги. Похоронні заведення «Кардинала» 366 Бетерс і 92 Анет. Похоронні заведення «Кардинала» – 3 покоління на службі українській громаді. Що має Сипко Енерджі спільного з вашою півницею? Надійний невеликий бойлер від Сипко Енерджі з певністю огріватиме ваш дім. Ви навіть забудете, що він у вас стоїть. Сипко Енерджі. Ваша вигода – це наша турбота. Недавно у Вашингтоні відбулася конференція українських підприємців. І саме про це йде наступний репортаж. The TWIG 1993 Leadership Conference focused on how to promote Ukraine as a very favorable investment opportunity to Western entrepreneurs and businesses, and how to encourage Western governments to provide the necessary assistance to restructure Ukraine's economic and political systems. The first session, entitled International Assistance, reviewed some current programs available from the U.S. government and international organizations that have been assigned to provide assistance to Ukraine. The second session, entitled The Business Climate, A Report from the Field, highlighted real stories of doing business in Ukraine from the perspective of American entrepreneurs and corporate representatives. Normal business relations, normal ways of doing, is a function of culture. In America, it's a way of life. You have certain ways of greeting, of talking, of writing contracts, of coming to agreements. These are all foreign phenomena in Ukraine. In Western Ukraine, even though the business climate there does not seem to be very progressive, these people are more attuned to acting as, quote, business people here. But then again, they were only under Soviet rule for 45 years. In Kyiv, where you had the full Soviet tragedy, plus 200-300 years of Russian occupation before, by and large, the Ukrainian mentality is so broken that he does not know how to take initiative. In fact, an initiative was something that led to someone's disappearance. So the businessmen there are extremely daring people. They're willing to risk a lot. And since there is no structure, business laws, business customs, they make their own. Many times, it's radically different. In fact, it's quite the opposite of what one would expect when coming from the West. Knowing the American customs, knowing the American laws, and knowing Ukrainian language, has that been a help to you? Knowing the language just opens up. People open up slowly. You can do business not knowing a language, and there's plenty of good translators around. And by the way, they work for unbelievably low prices to us. To them, it's a phenomenal salary. A college professor knows English and Ukrainian and Russian. His monthly salary may be $9 American. Whereas if you take him and use him and have some of your company literature or technical literature translated, he will do it literally for a few dollars, which is a big money source for him. Whereas if you did it in New York or Chicago or someplace, you may pay several $1,000s for a translating service. Well, I found this out to my great benefit. But knowing the language, knowing the
customs. Knowing some of the songs, especially after a few toasts, is extremely helpful in cutting the ice. Well, the partnership that we have struck, and the purpose of being here today, was to relate that information to the general public as well as the business professionals that are here. Our particular project is a joint venture between our organization here in the States as well as a Ukrainian partner in Ukraine. And what we've done is initiated basically the first Ukrainian, it's an American-style pizza restaurant in Ukraine, in western Ukraine, specifically in Lviv. And basically we crank out a New York Sicilian-style pizza. The only thing we lack is pepperoni, but we use all raw materials from Ukraine, flour, vegetables, cheeses, everything that we need, except for spices. I bring all those in from the United States. And so far it's been a relatively successful venture in the sense that we're open, we're functioning, and we're selling pizzas. There's a tremendous amount of obstacles, and I don't want to give you the impression that there are everything's rosy and positive, because it's not. A lot of work has to go into the project, and whatever it may be. But you're going to have a lot of patience, staying power, and most of all, some capital to back it up with. The third and fourth sessions focused on the arts and the media. The panelists discussed their roles in establishing new ties in the cultural sphere, reviewed existing and potential partnerships, and the maturation of media in Ukraine. During your discussion, you mentioned that the International Media Center was formed in KU, and now it's growing. Can you tell us a little bit more about that? Yes, that's a very positive development in the Ukraine with the assistance of the USIA and the various foundations that are interested in this. We will now have a world-class center for journalists, and hopefully out of that center, both print journalists and broadcast journalists will be able to disseminate information about the Ukraine to the world. Next week, in part two of Promoting Ukrainian-American Partnerships, we will speak with Mykola Babiak, president of the Washington Group, and Ihor Derkach, member of Parliament of Ukraine and on the Committee on National Security and Defense. Пекарні «Фьючер Бекері» випікають за старокрайовими рецептами хліб, булочки, маківники, тістечка, торти і медівники. Для вигоди покупців пекарні є ресторан і кав'ярня, де ви можете покуштувати смачно приготовлені страви – борщ, капусняк, налисники, голубці і вареники з різною начинкою. Українці, купуйте вироби пекарні «Фьючер Бекері». Вироби пекарні доставляють до продуктових крамниць від Сейнт Кетрінс до Ужани. Маєте нагоду побачити чудову каплицю пансіону імені Івана Франка в Місісага, де священники обох віроісповідань відправляють служби Божі в неділі і свята. Сьогодні капелян Української католицької церкви отець Мітрат Остапович та капелян Української православної церкви отець Мітрат Легенюк відправляють молебень. Прив'язання до рідної церкви і традиції має колосальне значення в житті кожної людини, і тому мешканці пансіонів з пієтизмом беруть участь у всіх богослужбах. 25 років минуло від заснування Trident Fuel Oil. З огляду на персональну 24-годинну обслугу, фірма осягнула найкращих успіхів. Фірма з'єдналася з Alberta Fuel Oil і далі старається обслужити своїх клієнтів якнайкраще. Дзвоніть на телефон 763-5312, як треба направити фурнес або замовити оливу. Власник Михайло Паньків заохочує вас звертатися до нього. Він не тільки власник, а також кваліфікований механік. Починають вже потрохи готуватися до різдвяних свят. І вже стали традиційними передріздвяні ярмарки. Репортажі про громадську діяльність спонсоровані Українською кредитовою спілкою.
залі церкви у Спені Пресвятої Богородиці при вулиці Катро Місисага щороку відбувається традиційний передріздвяний ярмарок. І це вже 22-й раз. Every year, it's a chance to meet my friends. I'm a member of this parish, and my mom works here, so. Черги наш 22-й ярмарок, що ми якраз відбуваємо, і дає нам нагоду якраз перед Різдвом, щоб всі парафіяни, не організації, але парафіяни індивідуально прийшли, тут допомагали, приготовляли, щоб той ярмарок успішно відбувся. І ми якраз радіємо тим, то маємо нагоду чужим людям, що дуже багато, більшості приходять, подивитися на наш ярмарок, які наші традиції, культура, щоб і заважили, що ми, українці, є відкриті до всіх, і щоб якраз цей дух зовнішній, що ми тепер виявляємо, перетворився в духовний дух, щоб справді ми в собі відновили віру, надію, любов. Переведення цього базару залежить від парафіян, дорослих і малих, які готують залю для тисячі людей, які відвідують цей ярмарок в цей передріздвяний час. Ярмарок почався як малий базар для парафіян, щоб купити їхні страви, які їм потрібно на святу вечеру. Через різних причин це поширилося, і тепер ми вітаємо різних, не тільки українців, але з різних національностей, всі відвідують нас і мають нагоду відчути нашу культуру. Але я думаю, що люди приходять через те, що вони відчувають, що це є родинне свято нашої парафії, що всі беруть участь і від найменших до найстарших. Сеньори в кухні, батьки в барі і роздають напитки, мами з пирогами, також різними стравами, з тортами. А діти, як звичайно, виступають, танцюють і допомагають в спроданню в нашій лотерії. Наша підготовка триває приблизно рік. Як вже кінчається ярмарок, зараз за пару тижнів почнеться новий комітет і будуть приготуватися вже на другий рік. We listen to Kravchuk, cause he's the boss and we can obey Ukraine. Кожного року в Роклі, Нью-Йорк, відбувається фестиваль спадщини, в якому беруть участь громади різних національностей, як і також українці. Ось подивимося, як це відбулося. Організацією української частини програми Дня спадщини щороку займається Ukrainian Heritage Society of Rockland County. We're a new group to this area. We're relatively young. We've only been in existence about 3 years. A group of us, we found out in our church, we have the younger kids, we have the seniors. So we in the middle, sort of called the middle group, we didn't have anything. So now we formed a Heritage Society, which sort of encompasses everybody. You can be a senior and be a member of our group. It's anybody. Our main focus in this county is to spread the Ukrainian heritage. With Ukraine being free, we find that before people didn't know anything about Ukrainians, whereas now they do. I mean, you can spot Ukrainians, separate them from the Russians and the Polish, and
which makes it really interesting. Важливість такого роду святкувань полягає не лише в тому, що ми зарекомендовуємо себе серед інших національностей Америки, але і те, що до таких імпрез активно залучені діти, в яких вже змалечку плекається любов до свого українського походження. Ну, бо ми хочемо показати, хто українці є. Зато ми маємо нашу виставку тут, і діти показалися, що українці вміють показувати найліпше і їх любов до музики і до танців. Нагадуємо вам, що фестиваль українських фільмів, спонсорований програмою «Контакт», продовжується. І сьогодні ви можете побачити фільм «Танго смерті» у 4-й годині в Ронемі Theater. А на другий тиждень буде висвітлена комедія «Кому вгору, кому вниз». І ось зараз подивіться короткий уривок цього фільму. До цього часу ми їх не чіпали. Вони лише здогадувалися про наше існування. Тішилися думкою, що вони люди вищого гатунку, доки не наступив хаос. На цьому драматичному тлі виникає абсурдна і футуристична комедія про чоловіка, викраденого інопланетянами в 1980 році та поверненого на Землю вже після проголошення незалежності України. Українська телевізійна програма «Контакт» запрошує всіх вас подивитися кінострічку «Кому вгору, кому вниз», зроблений у жанрі кумедної феєрії, в суботу 4 і в неділю 5 грудня, годині 4 пополудня в кінотеатрі «Ранеміт» в Торонто. Вступ тільки для дорослих. Як же це? 12 років? Як одна секунда? Найперше українське бюро подорожей Blur Travel вже понад 30 років чесно і професійно обслуговує своїх клієнтів. Спеціалізується в приватних і групових поїздках по різних куточках України. Продає квитки по конкуренційних цінах. До Львова, починаючи від $980, до Києва компанією Finnair від $895. Подорож в Україну через Blur Travel – це задоволення і відпочинок. Подорожуйте з Blur Travel. Хочеш рідним помагати? Поспіши у міст Карпати. Через міст Карпати швидко, гарантовано і зручно перешлете всі необхідні речі в Україну. Трактори, пральні машини, мотоцикли, ровери, авто, харчі та інші речі домашнього вжитку. Експрес-доставка листів, телеграм, доларів, пакунків. Працівники міст Карпати завжди до ваших послуг. Кожен із нас повинен пам'ятати. Допомагаємо родині, допомагаємо Україні. The Gruzia is the first Ukrainian cruise liner ever to sail North America. We invite you on board to sample some Ukrainian hospitality. Our cabins are luxurious and our chefs prepare five-star Ukrainian and international cuisine. You can swim in our pool, take in our nightly entertainment viewing the rousing Hapak, or if you prefer, try Lady Luck in our casinos. Come join the staff of Kontakt for a cruise on the Odessa America, March 19th to the 26th. Please call these travel agencies for further details. Those in the know, read the Ukrainian Weekly. To subscribe, call 201-434-0237. Published by the Ukrainian National Association. Добрий день, вітаю вас на юнацькій сторінці «Молодь». Я Михайло Лучка. Молодіжна сторінка спонсорована кредитовою спілкою Святої Марії. Недавно пройшла пластова орликіяда на оселі Союзівка в Нью-Йорку. Напередодні я мав нагоду ознайомитися, як пластуни Америки і Канади готуються до цього традиційного змагу. Добре, хлопці, ви вирішили, що ви хочете цього року і поїхати на орликіяду і змагатися. Для тих, що ще не були на орликіяді, чи взагалі про то не чули, я трохи довідався, що це є. Що це є? Це є компетиція між чи то є куренями чи гуртками від інших станиць пластунів з цілої Північної Америки. І компетиція відбувається до даної теми, і ви мусите до цього ставити сценку, виробити експонат, і третє – відповідати на питання, які вас завдає якийсь панель. Тема цього року, між іншим, буде «На крилах пісні». Які ви, може, маєте ідеї? Що ми можемо зробити до цієї теми «На крилах пісні»? Хтось має якусь ідею?
Star Trek. Орликіади – це щорічний пластовий змах, названий в честь генерального писаря гетьмана Івана Мазепи, Пилипа Орлика та його сина Григора. Перша Орликіада відбулася в листопаді 1962 року. Цьогорічна Орликіада проходила під гаслом «На крилах пісні». Підготовка до цієї події розпочинається багато місяців раніше. Під час моїх відвідань Нью-Йорку я також зустрівся із пластунами станиці Пасайку, коли вони готувалися до цієї Орликіади. Чим корисні ці Орликіади, пояснює подруга Зеня Бружина. Вони мають нагоду поза станицями своїми, особистими, з'їхатися на два дні і стрінутися з товаришами, яких вони вже, мабуть, не бачили довший час, чи від таборів, чи з прогуляк зимових, тим подібне. Так що вони, окрім тих всіх виступів і змагань, вони мають вечір і вечірку, так що є товариська зустріч також, що є дуже мило для них. І нам роздали також цей гімн Орликіади, який ми мусимо навчитися. То ви всі вмієте так просто за першим разом читати ноти. Може ми, знаєш, так заспіваємо? До дружнього змагу ставаймо всі враз, подруги і друзі пластові. Лицарський дух Орлика хай вкаже нам, крізь Орликіаду знайти ясний шлях до чесної в рі перемоги. Пане Дайта, який наш мобочоко? Наш менш більший час прибуття є 1, 6, 2, 5, 6, 9, 4. Під час Орликіади учасники представляли різні інсценізації на найрізноманітніші теми. І навіть на тему нашої програми «Контакт». Михай Шлучко, з Нью-Йорку. А я називаюся Оля Щурик з Торонто. Наша сьогоднішня передача присвячена покійному композиторові і студентові Володимирові Івашукові. Лагушку, лагушку, пожми мене до бочечка. Це завжди остання пісня співна приватки. На другий тиждень тема пісні продовжується. Молодіжна сторінка спонсорована кредитовою спілкою Святої Марії. А зараз дитяча сторінка «Соняшник». Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована українською кредитовою спілкою. А зараз послухайте пісню «Разом», яку співали діти в Maple Leafs Garden. Пісня, люди всіх обняла,
після реклам, що, коли і де. Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована Українською кредитовою спілкою. Ви себе погано почуваєте? Вас болять руки, ноги, живіт, очі, зуби? Не журіться, усміхніться! Найкращий лік від усіх хвороб – квитки на «Не журись». Хей, друже, не журись, з мами веселись, та забава дійка варта. Запрошуємо вас на концерт «Не журись» при каві в Торонто 28 листопада в годині 3:30 пополудні в Українському культурному центрі при вулиці Крісті. Квитки можна набути в книгарнях «Квест Арка» і «Арка Куін». Ви не мусите жертвувати насолодою життя, коли візьмете моргедж. Новий Lifestyle Mortgage у кредитовій спілці «Союз» дозволить вам будувати майбутнє. Без проблеми перебудувати ваш дім. Чи влаштувати заслужений відпочинок? Lifestyle Mortgage у кредитовій спілці «Союз» – моргедж за стилем життя. Ви зможете отримати до 20 тисяч доларів на вашу меритуру з вашим моргеджем. Discover the over 1,000 year history and culture of Ukraine on the new video, Ukraine, the Land and Its People. Appreciate the St. Sophia Cathedral in Kyiv and examples of Italian Renaissance in Lviv. Ukraine, the Land and Its People takes you on a scenic tour through the Carpathian Mountains, visits the famous opera house in Odessa, and takes you to the Crimean Riviera on the Black Sea coast. For your copy of Ukraine, the Land and Its People, call 463-2622 today. See the land of the nation-building Cossacks and experience the true spirit of Ukraine. Інформаційні оголошення «Що, коли і де» спонсоровані кредитовою спілкою «Союз». Події сьогодні. Виставка мистця Павла Лопати на тему Лемківської церкви продовжується в Канадсько-Українській мистецькій фундації. В 3:30 театр «Не журиш» із Віктором Морозовим зі Львова виступить з концертом в Українському культурному центрі в Торонті. В 4-й годині фільм «Танго смерті» буде висвітлений в Runnymede Theatre. Спортове товариство «Україна» запрошує на відкриття постійної виставки про розвиток українського спорту в Канаді та в Америці за останніх 45 років. Відбудеться сьогодні в 4-й годині пополудня в домівці при вулиці 186 Wallace в Торонто. Четвертий курень українських пластових юначок запрошує на зустріч святкування їх 40-ліття в четвер, 2 грудня в годині 7 вечора в пластовій домівці. За дальшими інформаціями дзвоніть на телефон 763-4516. Пані Зиновія Шулька зі Львова відкриє свою виставку вишивок та килимів в Інституті Святого Володимира в п'ятницю 3 грудня в 7 годині вечора. Виклади про українську вишивку відбудуться від 7 до 10 грудня. За деталями телефонуйте на число 923-3318. Програма «Контакт» висвітлить фільм з України «Кому вгору, кому вниз» в суботу 4 грудня в годині 4 пополудня та в неділю 5 грудня в годині 4 пополудня в Runnymede Theatre в Торонті. Відкриття виставки творів та презентації нової дитячої книжки Христини Велигорської-Сеньків під назвою «Соні перший табір» відбудеться в суботу 4 грудня в годині 7:30 вечора в галерії «Кум». Виставка триватиме до 15 грудня в галерії «Кум». Вечір, присвячений блаженної пам'яті Андрієві Чорнієві, молодому українському музикантові, відбудеться в суботу, 4 грудня, в 8 годині вечора в Royal Canadian Legion Hall при вулиці Queen Захід. Дохід призначений на фонд дітям допомоги Чорнобиля. За квитками дзвоніть на телефон 622-7289. Canadian Children's Opera Corps з участю 4 українських дітей влаштовує свій зимовий концерт в суботу 4 грудня о годині 7:30 вечора та в неділю 5 грудня о годині 3 пополудня в Glencoe Studio в будинку CBC. За квитками дзвоніть на число 205-5555. Наукове товариство імені Шевченка влаштовує наукову конференцію про трипільську культуру в неділю 12 грудня в годині 3 пополудня в мистецькій галерії «Кум» в Торонті. Доповідачі – доктор Богдан Стебельський, магістр Роман Журба, доктор Олександр Копач та доктор Ірина Шумська-Мороз. Парафія Святої Покрови при вулиці Ліц в Торонто влаштовує різдвяний базар в неділю 19 грудня від 8 години рано до 3 години пополудня. Святий Миколай загостить у годині 10 та 1. Театр «Заграва» запрошує до участі осіб, зацікавлених театральною діяльністю. Дзвоніть на число 533-0039.
Конгрес українців Канаді від Торонто та програма «Контакт» провадять збірку для Deliberate Food Bank під час листопада, щоб привернути увагу чужинцям на штучний голод в Україні 33-го року. Пожертви можна зложити в українській кредитовій спілці, в кредитівці «Союз», «Будучність», «Святої Покрови», «Святого Димитрія», «Community Trust», «Сипко Oil», «Astro Travel», «Future Bakery», «Blur Travel», «Кобза», «Карпат Electronics», «Дюрі Meats», «VIM Parcel Service», «Swansea Village Pharmacy», «West End Medical Pharmacy», «Arca Queen», «Arca Shoes», «Paladin Insurance», «Dependable Insurance», «Трипілля Arts», «Воля Parcel Service», «Ukrainian Caravan Restaurant», «Шокан Insurance, North Queen Auto Parts, в українській книзі та в українському консуляті. Що, коли і де спонсороване кредитовою спілкою «Союз». Щоб ще раз послухати оголошення, просимо дзвонити на число телефону 760-9940. От і підійшла до кінця наша сьогоднішня програма. Ми вас побачимо в цей сам час на другий тиждень. Отож, до наступної зустрічі, до побачення і на все добре. Але станемо ми і зупинимо грудьми лютий подих зими. Вітер червоний надіває зі сходу чорні мрії полуян. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я? Дівчата, єднаймося, час ми, час знову.